Всім привіт, мої любі глядачі. Попрошу вас додивитися це відео до кінця. Вирішив зробити новий формат відео на моєму YouTube-каналі. Це будуть розмовні відео під невимушену музику, що допоможуть нам з вами поговорити про цікаві питання та цікаві теми. Що для цього потрібно? Із вас, мої любі глядачі, питання у коментарях під цим відео на теми, які вас цікавлять, а з мене відео-відповідь про те, що вас цікавить та турбує. Розвинемо дану рубрику разом, щоб цікавіше було проводити зимні вечори за цікавими дискусіями. Підтримуйте україномовний YouTube. Дякую всім за лайки, коментарі та підписку. Далі більше.